розп'ято нас між заходом і сходом. Що не орел печінку нам довбе, зласкався доле над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе. Не пощастило нашому народу, дав Бог сусідів ласих до нещасть. Забрали все, і землю, і свободу, тепер забрати хочуть навіть честь. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне і святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те. Душа спитала, доки? Втопили край у підлості, у злі. І ми сказали, чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Вже й так посіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.